Параграф 24. Середньовічна Індія. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, що нового з'явилося в розвитку середньовічної Індії, що являв собою делійський султанат, якими були надбання середньовічної культури Індії, Індійське суспільство в епоху Середньовіччя. Коли в Європі відбувалися значні зміни, пов'язані з падінням Західної Римської імперії та становленням феодалізму, Індія продовжувала розвиватися власним шляхом. Ще зі стародавніх часів індійське суспільство поділялося на чотири великі групи. Варни Варни – чотири суспільні стани в Індії. Касти спадкові замкнені групи людей, які зв'язані традиційними професіями і посідають певне місце в суспільстві. Вищі варни, брахмани і кштарії продовжували управляти та воювати, а нижчі вайші та шудри працювати на полях і в майстернях. У середні віки в цьому давньому поділі відбулися зміни. Варни почали поділятися на менші групи людей, які об'єднувалися за професіями або родом занять. Так, наприклад, серед брахманів виділилися аптекарі, лікарі, учителі тощо. Серед кштаріїв воїни, чиновники тощо. Європейці називали ці групи кастами. До X століття кількість каст зростала до декількох тисяч. Кожна каста мала свої особливі знаки, ритуали, прикраси, правила поведінки, як і варни касти поділялися на нижчі і вищі. Існувала також особлива каста недоторканих. Представникам вищих каст не можна було ні стояти, ні сидіти поряд із недоторканими, тим більше брати їжу чи воду з їхніх рук. Вважалося, що людину може осквернити навіть тінь недоторканих. Тільки представники вищих каст могли читати та слухати священні тексти. Ті, хто порушував ці звичаї традиції, зазнавали жорстоких покарань. Також представники різних каст об'єднувалися в громади, що існували як маленькі самодостатні держави. Громади виступали як єдине ціле щодо державної влади та були основою індійського суспільства. Вони забезпечували йому внутрішню стабільність у той час, як державна влада була слабкою та обмежувалася збиранням податків із громад. Між різними кастами в громаді склалася система взаємовідносин, що полягала в обміні продуктами і послугами. Майже всі питання громада вирішувала сама: обирала раду, суддів, систему сплати податків, виділяла людей для громадських робіт. Той, хто порушував правила життя в громаді, міг бути покараним. Найсуворішим покаранням було вигнання з громади. У середньовічній Індії існувало декілька релігій. На основі стародавньої релігії в першому тисячолітті нашої ери сформувався індуїзм. Серед сотень богів найбільшого поширення набуло поклоніння трьом богам Брахмі, Вішну та Шиві. На їхню честь зводили храми і здійснювали щедрі жертвопринесення. Індуси вірили в переселення душ після смерті. Якщо людина за життя суворо дотримувалася кастових традицій, то в наступному житті вона могла народитися у вищій касті. Якщо людина відступала від традицій, то перероджувалася в нижній касті або у вигляді тварини, рослини, каміння тощо. Священною твариною індусів була корова, яку заборонялося вбивати. До того ж, індуси поклонялися річці Ганг, яку також вважали священною. Другою релігією Індії був буддизм, що виник у шостому столітті до нашої ери. Будда навчав, що все життя людини це страждання, і тому її душа має звільнитися від усього земного та прагнути вищого спокою. Він закликав забути про багатства, задоволення, говорити лише правду і не вбивати живих істот. Від 5 століття буддизм в Індії почав занепадати, але швидко поширився в Китаї, Японії, Кореї, Монголії, країнах Південно-Східної Азії. Згодом буддизм став ще однією світовою релігією поряд з християнством та ісламом. Із приходом мусульман в Індію проник іслам. Найбільшого поширення він набув на півночі країни. крім… Згаданих релігій в Індії існували ще сотні місцевих культів. Делійський султанат. За багатотисячну історію в Індії не існувало сильної державної влади. Траплялося, що одна з багатьох держав відокремлювалася та прагнула підпорядкувати собі іншим. Проте, вичерпавши свій потенціал у війнах проти сусідів, вона знову розпадалася. Так сталося з державою Гуптів, що виникла в 320 році. завдяки діяльності і правителя Чандра Гупте. Однак його наступники не змогли зберегти єдність держави та встояти проти набігів гунів. І наприкінці VI століття вона припинила своє існування. У VII столітті, за повідомленням китайського мандрівника Сюань Цзана, в Індії налічувалося близько 70 князівств, правителями яких були раджі і магараджі, які воювали між собою. Уся влада в князівстві належала спадкоємному правителеві раджі. Він видавав закони, очолював військо, здійснював Верховний суд. Правитель розподіляв податки, які поповнювали князівську скарбницю. У писемних джерелах із перебільшенням стверджується, що навіть незначному правителеві слід було мати 500 коней, 500 слонів, 50 тисяч піхотинців, 500 служниць і одну царицю. Багатства раджів дозволяли їм будувати споруди казкової краси. Наприклад, правителі держави Чола в IX столітті збудували храм Брахадісвара, присвячений Шиві. У восьмому столітті почала формуватися військова каста Раджпутів. Царські сини, навіть найбідніші Раджпути не мали права братися за плуг, обробляти землю могли тільки представники інших каст. Гідними заняттями Раджпутів вважалися лише полювання та війна. Вихованням Раджпута багато в чому було схожим із вихованням західноєвропейського рицаря. Як і рицареві, Раджпуту належало цінувати славу вище за життя. Не ганьбити свою зброю нападом на пораненого або ворога, що здався, проявляти неабияку щедрість щодо друзів і васалів, а також шляхетність щодо рівних собі супротивників. Головною чеснотою раджпута була особиста відвага на тіло боягуза, навіть грифи не сідають, стверджувало прислів'я. На відміну від західноєвропейського рицаря для справжнього раджпута було обов'язковим знання санскриту і місцевих мов, читання священних книг, праць про політику і поетичних творів. Ціною величезних втрат у 712 році раджпутам удалося зупинити вторгнення арабів. Значні зміни в житті Індії відбулися з 12 століття, коли її північні області були підкорені мусульманами, правитель сусідні з Індією держави. Газневідів, що постала після розпаду багдадського халіфату, Махмуд Газневі, здійснював грабіжницькі походи до Індії. А завдяки награбованим багатствам і захопленим рабам, він перетворив свою столицю Газні на одне з найкрасивіших місць сходу. Після його смерті. У 1206 році постала нова держава Делійський султанат із центром у місті Делі. Від кінця XIII століття султанат досить швидко збільшував свою територію і до початку XIV століття захопив майже весь півострів Індостан. Найбільших розмірів султанат досяг за Мухаммада Туглака його завойовницька політика підірвала внутрішню могутність держави, яка почала розпадатися. Наприкінці чотирнадцятого століття Делійський султанат займав меншу територію ніж на початку 13-го. Йому вже доводилося відбивати вторгнення могутніх сусідніх держав, що виникли після розпаду султанату. Із цього скористалися монголи, які почали здійснювати походи в північну Індію, грабуючи міста і населення. У 1398 році в Індію рушив Тимур, головною метою якого було пограбування країни. 120 -ти тисячна армія Тимура вогнем і мечем пройшла містами північної Індії. Після походів Тимура та міжособної війни між двома десятками держав, що виникли після розпаду Делійського султанату, Індія виявилася ослабленою та незахищеною перед загрозою європейського проникнення, що почалося 16 століття, та вторгнення монголів на чолі з Бабуром. Серед причин, які зумовлювали успіхи завойовників в Індії, можна виділити такі: значні природні багатства країни, відсутність етнічної та релігійної єдності, міжособні війни, правителів та існування традиційної селянської громади. Культура Індії. У середні віки в розвитку культури Індії відбулися суттєві зрушення. А завершився процес взаємопроникнення культур півночі і півдня півострова. Відбулося становлення релігії індуїзму і буддизму. Протягом 13-15 століть у розвитку Індії існували дві суттєві особливості. По перше, на півночі Індії тривав процес поєднання елементів мусульманської та індійської цивілізації. По-друге, у цей час досить інтенсивно розвивалося міське життя, яке було пов'язане з розбудовою резиденцій різних правителів і залученням Індії до міжнародної торгівлі. За посередництвом арабських купців швидко зростали міста. Спираючись на попередні досягнення, культура Індії продовжувала розвиватися, збагачуючи своїми здобутками світову культуру. Також на початку нашої ери в Індії користувалися десятковою системою чисел, яка тепер поширена в усьому світі. Індійські математики вміли обчислювати площі фігур та об'єми тіл, виконувати дії з дробами відносно точно визначати числопі. Вагомими були здобутки в медицині. Індійські лікарі досконало знали внутрішню будову тіла, робили складні операції тощо. До наших днів збереглося багато споруд часів середньовіччя. Шедеврами архітектури цієї доби є буддійські храми, витисані у скелях Ваджанті, Елорі, храми острова Елефант. Крім храмів, у скелях зводилися храми у вигляді веж. В Оресі було споруджено і обнесено могутніми стінами ціле храмове містечко. Усередині храми майже не прикрашали, проте зовні вони були повністю вкриті рельєфами, статуями і майстерно виконаним різьбленням на камені. Скульптори відтворювали сцени з легенд та оповідей. Вони вміли добре зображувати людей і тварин у русі. Починаючи від 13-го століття на архітектуру Індії значний вплив справляла мусульманська культура. Найбільш вражаючим став велетенський мінарет, кут Мінар у Делі. Його висота сягає 70 метрів. Література середньовічної Індії створювалася переважно санскритом, найдавніша літературна мова аріїв. Ця мова виконувала ту саму роль, що й Латина в Європі. Відомим поетом і письменником тогочасної Індії був Калідаса. Після мусульманських завоювань індійські поети почали використовувати народну мову арабську та перську. Індійці дуже любили музику і танці. В індійському танці кожен рух тіла, ніг, рук, особливо пальців, кожен жест щось означають. Мистецтво танцю прирівнювалося до ремесла. Його опановували роками. Індійці полюбляли ігри та розваги, найулюбленішою, з яких була гра в шахи, що поширилася в усьому світі. Запам'ятайте дати. 206 рік утворення Делійського султанату, 1398 рік розорення північної Індії Тимуром.